Яке ж Різдво без куті, а також інших пісних страв, яких на столі має бути 12. Кожна сім'я має свої традиції святкування, які передаються з покоління в покоління. Купувала кутю і наша Віра Шевчук, а також розпитувала про родинні звичаї волинян. Кутя – це найголовніша страва різдвяного столу. В яку ціну цьогоріч обійдеться кутя волинянам, зараз дізнаємось. Християни східного обряду святкують Різдво 7 січня. Напередодні різдвяний святвечір родина сідає до столу, коли на небі з'являється перша зірка. На столі має бути 12 пісних страв і найголовніша з них – кутя. Щоб придбати інгредієнти для неї, господині вирушають до магазину або ж на ринок. Привітні продавчині завжди порадять, що купити. Кутя 5 гривень, мак 15. Мак є такий простий і мак мелений. Хто який же хоче. Родзинки по 10, горішки 15 стаканчик, в стаканчику 100 грам. Мед на ринку можна придбати від 40 гривень. Тож, якщо купувати цілу баночку меду, кутя цьогоріч обійдеться приблизно 80 гривень. Можна придбати і сушені яблука для узвару традиційного напою різдвяного святвечору. Баночка, в якій 100 грам таких сухофруктів, коштує 10 гривень. Стіл і оселю прикрашають композиціями зі злаків. Стрічками прикрашається. І в основному завжди жито береться. Жито, пшеничка і овес. Всі злаки. Любов Ковальчук пригадує різдвяні традиції своєї родини. Жінка родом з Берестечка. Дідусь заносив у хату віник, це є жито, і питався, чи можна внести в хату коляду. А бабця казала, можна. Варила кутю в печі, і потім з горщиком несли на покуття. Ставили на покуті, і ми всі сідали, діти, внуки, щоб квочки добре сідали. У кожної родини свої традиції, як приготування куті, так і самого святвечора. Від мами, від бабусі моєї відварили пшеницю, пшениця гаряча, додавали перемелений мак, в мене на перцемолці я мелю, або перемелюють ступки, додаємо мак, горіхи, цукати всякі, курагу, що є, і в кінці додаємо мед, щоб мед не давати в гарячу пшеницю, того, що всі властивості цілющі, меду знищаться в гарячу, мед вже давати в охолону, в шутку, майже кутю. Купую і буду готувати. В першу чергу я її розпару, потім мак товчу, потім горішки ріжу і медом поливаю і перемішую, і пропарую, щоб вона смачна була кутя. Смачної куті і веселого Різдва бажаємо вам і ми. Віра Шевчук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.